Добрий день, мене звуть Тетяна, я з села Микільського, Херсонської області, Білозерського району. Коли к нам прийшла війна, люди були дуже напугані, люди не розуміли до кінця, що відбувається, чому ці загарбники прийшли до нас. Дуже всі пролякалися, життя дуже змінилося, ми боялися виходити з хат, харчувалися те, що є, ділилися люди. Найстрашніше було те, що взагалі почалася війна, коли люди цього зовсім не ожидали. Діти мої зреагували на це, вони стали більш замкнуті, нікуди не виходили, ми сиділи в домівці, порпалися у дворі і питалися, ну, нікуди не ходити. У мене троє дітей, троє хлопчиків, Павло, 18 років, Дмитро 17 років і Ярослав 15 років. Державні пільги я ніякі не отримувала ніколи і не отримую. Гуманітарна допомога к нам в село надходила у вигляді гігієни раз у 2 місяці і раз у 3 тижні, 4 тижні гуманітарний пакет з продуктом. Наразі я живу у село Коблево Миколаївської області. Проживаємо ми безкоштовно, я і троє дітей. Чоловік залишився вдома в Херсонській області, так як хати мародьорять і страшно залишати хату. Ми живемо безкоштовно, у нас триразове харчування. Гроші нам потрібні на те, щоб дітей вдягати, кормити. У нас харчування дворазове, але зранку і ввечері треба варити. Буває так, що в столовій порції маленькі, то потрібно варити баняк борщу, щоб хватило його на 2 дні. Тому ходимо, покупаємо продукти, ціну в магазині «Космос». Майбутнє України я бачу, що воно буде дуже класне. Україна розцвіте. Україна виганяє у цих усіх свинособак, котрі повиквирюють звідси, котрі мішають нам жити за такий короткий термін, так змінивши сотні, тисячі, мільйони життів людей. Світ має почути про те, що Україна перемогла, то що ми змогли це зробити. Ми віримо в перемогу України. І найбільше я боюся за своїх дітей, за рідню, за близьких, за маму, за бабуньку свою. І хочеться пожелати Україні, що ми все переживемо. Україна найкраща і завжди такою була, є і буде. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам, героям слава. Все буде Україна!